Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня середи». 28 липня у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Четверо загиблих. Легкомоторний літак Ігора Табанюка впав на приватний будинок у Коломиї. До Писанкової завітали діти з Дніпра. У Косові відбувся концерт, приурочений річниці створення групи «Косів Гуцульський». У Воскресинцях пройшов турнір пам'яті співзасновника клубу «Варатик» Володимира Корнути. Тепер про це та інше більш детально. Авіатроща на Коломийщині. Четверо загиблих. У селі Шипарівці о 13:36 легкомоторний спортивний літак «Адвантік ВТ-10» впав на приватний будинок. У результаті пілот та ще троє пасажирів загинули. Це був екскурсійний політ. Літак належав коломиянину, керівникові громадського об'єднання «Прикарпатська дитячо-юнацька спортивна асоціація малої авіації» Ігореві Табанюку. А пасажири, за попередньою інформацією, іноземці. Мешканці будинку встигли врятуватися. Я чую, це як бабахкає і такий вогонь з димом у дві кімнати. І це я зробила, що в трусах. Добре, що я хоч на себе це плаття встигла одіти, цю сумку схапнути, нічого не могла взяти, нічого. Дитина от коли вилетіла з хати, думала, він на велосипеді катається біля хати. Ну, дивіться, псів, що витягнули, що добре, що це, ну як це літати над хатою, ну я не розумію, ну можна ж десь над лісом літати, над річкою, ну якби це, якби на кришу впав цей літак, і ми в хаті, це би все якби бахнуло, ну ні грошей, нічого, все в хаті, що було зложено, все лишилося в хаті. Ми сусіди, але я у кухні, як пала посуду, та вся посуда вилетіла в мене з рук. Як чула, гепнув, все почало стріляти, ми повеш бігом пожарну викликаємо. Кажу, давай до дочки викликай, бо це біда, говорить. Не знаємо, хто, та й що, знаєш, що літай залетіло, кілька в хаті дітей. Що в хаті діти? Я біжала, внесла по мені, дивився, і так пішов на пруд. Ну, він пішов на пруд, то пішов, ну, так пішов вниз, коли там глибинали. Ну, раз дивився, він сидить рівно кукурусами. Я кажу, крута, ніколи, ну, я ж моя хата далі летить. Дивився, лише так раз, бах, звук, вогонь. І більше нічого, і чув три рази взрив. І дим страшний. Дим страшний. Я застигла. Підкосталася авіатроща. На місці працюють слідчо-оперативні групи, крім лабораторії, всі екстрені служби, МЧС. Проводиться подальша перевірка розпочата. Щодо законності польотів буде встановлено. Загиблих осіб також попередньо є. Четверо осіб. Подальшому будемо встановлювати всі події і обставини. Будемо вас поінформувати. Пасажири попередньо іноземці. В житловому будинку виникла пожежа. Пожежа ліквідована. В будинку, будинок житловий, проживали люди, ну, на щастя. Це будинку не знаходились, серед жителів не потерпіли. Зараз проводимо подальшу ліквідацію пожежі і поясняємо обставини. Приїхавши на виклик, нам МЧСники повідомили, що, на жаль, уже знайшли четверо мертвих людей, які знаходили, які були в літаку, які згоріли живцем. І ми побачили неживі тіла, накрили їх. І все, в принципі, на цьому наше. Зараз чекаємо, бо повідомили дружині. Дружині потерпілого надавали їй допомогу і тим, кому тут ставало погано. Так, поки що чекаємо. Чекаємо, можливо, комусь знадобиться наша допомога. Перш за все, я хочу принести співчуття всім родинам, хто постраждав. Слава Богу, із жителів вдома ніхто фізично не постраждав, тільки стрес. Вдома перебувала жінка із двома дітьми, вони не постраждали, але будівля пошкоджена. Всі дії будуть розслідувані максимально всесторонньо і точно громада отримає інформацію, що відбулося насправді. Можливо, це була несвідомий польот над містом. Можливо, це сталася якась надзвичайна подія, яка привела до цієї аварії, і результати ми будемо знати набагато пізніше. Але це ще раз закликає всіх учасників цього процесу дотримуватись максимально всіх правил і норм. Джура єднає. У Коломию завітали переможці гри із Дніпра. За три дні діти відвідають найвизначніші місця писанкового міста та познайомляться із місцевою культурою та традиціями. Деталі у сюжеті наших журналістів. Джура – це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра, що складається з кількох етапів.
Участь у ній беруть командами. Трійка найкращих із Дніпра приїхали позмагатись до Коломиї, розповідає перший заступник міського голови Олег Токарчук. Приїзд в Коломию позмагатися в цій грі для них разом з тим є такою історичною, культурною, туристичною подією, де вони відвідують наші музеї, наші заклади громадського харчування, екскурсія, вчора в них була нічним містом. Це історія, культура і дуже багато речей, які, про які можна знати швидко про Коломию. Тому мені вже велико, що ці діти побачили наше місто. І навіть якщо ці змагання будуть більш показовими, ніж справжніми, така поїздка важлива у дуже багатьох контекстах обміну досвідом, продовжує Олег Токарчук. Нам треба їздити один до одного. Дуже багато їздити один до одного, і дуже велико, що сьогодні приїхали діти, тому що діти – це найкращий переносник цього культурного вірусу. Бо вони приїдуть і скажуть батькам – поїхали. Нам треба їздити один до одного, щоб розуміти, що ми однакові, що в нас є спільні ідеї, цінності, і нам треба рухатись разом. На три дні Коломия стане вашим домом. Такими словами зустріли гостей на вокзалі. І таки стала, ділиться директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Наталія Біла. До слова, саме Коломию обрали не випадково. Тому що з вашого славетного міста до нашого славетного міста завітав міський голова пан Богдан Миколайович, так, і вони безпосередньо вже з міським головою Дніпра, з Борисом Альбертовичем Філатовим, домовились про такий культурний обмін для дітей і для співробітників міських рад, для того, щоб ми могли подивитись на кращі здобутки, да, прийняти. Мені дуже приємно і по роботі корисно, що з нами ці дні перебувають співробітники відповідних управлінь, з якими ми і про позашкільну освіту спілкуємося, і про національно-патріотичне виховання. Коломия закохує з першого погляду, продовжує Наталія Біла. Та якщо дорослі виражають свої емоції вільно, то діти реагують спокійніше, принаймні в компанії незнайомих людей. Кожен раз, коли ми приїжджаємо на екскурсію, вони такі тихенькі, чемні, бо треба розуміти, що це діти, які виховані, які звикли поводити себе чемно, стримувати свої емоції, да, їх навчають цьому. І от коли вони вже сядуть додому, да, коли вони розслабляться, тоді вже будуть ці розповіді про неймовірну Коломию. Я переконана, що в їхньому серці так само залишиться дуже велике місце саме для цього красивого міста. Перемогу в грі здобув рій Кодацькі козаки. Учасниця команди Анастасія Сова погоджується. Коломия приємно вразила. Мені дуже сподобалося. Тут чудова архітектура. Я не була у Львові, тому для мене це таке щось незвично, дуже гарно. В Дніпропетровську не так взагалі. Друге місце між собою розділили воїни світла та Соколятко. Вибороти поїздку до Писанкового міста було непросто, пригадує Олег Концевич з воїнів світла. Треба для цього було тренуватися до, треба було захотіти цього. Ну і тренуватися. У нас були новенькі, і їх треба було всьому навчити. А потім, коли вони вже схопили все на льоту, і все було чудово. Гра «Джура» – це перш за все емоції, конкуренція між командами та дружба в колективі. Ділиться враженнями учасник із рою «Соколятко» Максим Сікун. Проте були етапи, що далися складніше. 8 змагань, які йдуть у залік, вони дуже різноманітні. Це і стрільба, і смуга перешкод, і вишкіл з муштрованого впоряду, і ще багато чого. Але, напевно, найскладніші – це смуга перешкод і, напевно, конкурс впоряд зі строєвою підготовкою. Це такі найскладніші конкурси. А Коломия залишила дуже гарні враження. Ну, насамперед, хочеться, напевно, сказати про саме місто. Тобто воно, порівняно з Дніпром, воно досить колоритне. Тобто воно таке компактне і має дуже багато речей, на які слід звернути свою увагу. Варто відзначити, що одна зі шкіл уже мріє про те, щоб повернутися до Коломиї на Різдво, додає Наталія Біла. Адже й архітектура міста, і гостинність мешканців нікого не залишає байдужим. Мені надзвичайно приємно, тому що основна наша мета таких екскурсій та для переможців джури – це якраз налагодження цих зв'язків між дітьми соціальних, та таких побудова зв'язків між дітьми, між дорослими так само, між містами в цілому. Дуже хочу, щоб якомога більше людей подорожували Україною, надихались і усвідомлювали, що ми живемо в величній, славетній країні, і нам є чим пишатися. Коломия – місто туристичне, і гості з Дніпра в нас, скоріше за все, вже були. Однак така організована дитяча група вперше, зізнається Олег Токарчук. І додає, ми розвиваємось і додаємо нові атракції для туристичних візитів як на один день, так і на більш тривалий термін. Я думаю, що ці враження для цих дітей, по-перше, показують, що ми одна країна.
ми розмовляємо одною мовою, ми думаємо про одні речі, нас однакові цінності об'єднують, і Коломия – це така сама Україна, трошечки з інакшою архітектурою, трошечки з інакшими смаками в їжі, в одязі, в чомусь. Коломия – це місто, яке об'єднує багато навколо себе. І історично, і культурно, і соціально. Коломия – це театри, Коломия – це фантастичні усміхнені люди, Коломия – це музей писанки, ну і в мене ще багато пальців. Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк. Для подій НТК. Ужгородська регата 2021 відбулася на річці Уж. У змаганнях, які проводять вже в 12-те, взяли участь 26 команд. Переможців визначали у 4 номінаціях. На той час на Закарпатті була Галина Досин, яка бачила цікавий захід в Ужгороді та поділиться враженнями. Ужгородська регата – традиційне веселе спортивне змагання, яке відбувається вже в 12-те. Місцевою річкою Уж сплавляються учасники на немоторних плавзасобах різної конструкції. На берегах річки вздовж всього маршруту кораблям аплодують і вболівають глядачі – ужгородці та гості міста. Цьогоріч зареєструвалися 26 команд, а це понад сотня людей. Стартували від підзамкового мосту, минули пішохідний, а фінішували біля мосту Масарика. Тут дозволено пливти та навіть йти поруч свого човна, що дехто й робив, оскільки річка дуже мілководна. Кількість членів екіпажу не обмежена, але до фінішу судно повинно прийти з повним складом. Цього разу до фіналу дійшли тільки 22 групи. Переможця вибирали у 4 номінаціях. Летючий голландець – найшвидше судно, веселий Роджер – найоригінальніше, чорна каракатиця – найшвидше серед саморобних і Ноєв Ковчег – найчисельніший екіпаж. Отож, звання Ноєв Ковчег отримала команда з найбільшою кількістю – ICDC – 37 учасників. Оригінальнішим судном у регаті 2021 обрали «Ужгород розквітає». Плавзасіб із пінопласту особливо вразив концепцією. Це проблема, яка актуальна для багатьох міст. На саморобній конструкції встромили борщівник, реп'яхи, амброзію, а також поставили повний сміттєвий бак. А першим доплило до фінішу судно в гавайському стилі «Алоха», у складі екіпажу якого війшли волонтери, учасники руху підтримки закарпатських військових. Цікаво, а на нашому пруті можна запровадити щось схоже? Галина Досин із Ужгорода для подій телеканалу НТК. У Косові відбувся концерт, приурочений до річниці створення унікальної групи у Фейсбуці під назвою «Косів Гуцульський». Особливістю цієї інтернет-спільноти є те, що в ній адміністратор Роман Хромейчук та жителі Косівщини розміщують архівні фото. Учасники Фейсбук-групи вирішили організувати зустріч не в онлайні, а в реальності. Що з того вийшло? Дивіться далі. Поки хтось колекціонує монети чи марки, косівчанин Роман Хромейчук взявся збирати світлини. Проте колекція віртуальна. Світлини, котрі варті уваги, чоловік розміщує в групі, яку створив влітку минулого року. Її назва – Косів Гуцульський. Чоловік розповідає, завжди цікавився історією свого міста і загалом батьківщини. А ще постійно збирав цікаві матеріали. Створити власну групу вирішив для того, щоб зберегти яскраві миті з історії Косівщини і поділитися ними зі всім світом. А ще, щоб люди старшого віку повернулися спогадами у різні моменти життя і забули про неприємні новини, якими кишать простори інтернету. Назва групи «Косів Гуцульський» – символічна. Саме так називали столицю Гуцульщини 83 роки тому, розповідає Роман. Косів Гуцульський – це давня назва нашого міста, яка була дана нашому місту на початку 1938 року і до приходу так званих перших освободітелів в 1939 році. Косів – містечко, яке було наповнене трьома культурами. Тобто тут жили українці, євреї і поляки. Це були міщани, які несли в собі європейську культуру. Гусули сюди приходили з гір, коли тут був базар, яким Косів славиться і до цього часу. Чому він був названий Гуцульським? Виникає запитання, якщо тут не жили гуцули в самому місті. На той час на території Польщі
до якого належало і наше місто територіально, на той час було як мінімум три міста, які носили назву Косів. Косів-Ляцький, Косів-Поліський і Косів-Гуцульський. Тому що він був на Гуцульщині, відповідно, йому була дана назва Гуцульський. До 37-го року Косів носив назву Косів коло Коломиї. Наповнити групу давніми світлинами може кожен охочий. Зараз вона налічує понад 5 тисяч учасників. Чимало людей вже поділилися своїми найдорожчими світлинами. Дехто вже знайшов на них себе чи рідних. Є старовинні зображення, котрим понад 50 років. Найдавніша світлина, вона датується 1884 чи 86 роком. Там зображені мешканці нашого міста, родина Гофбаверів, які були австрійськими по національності, але вони були мешканцями Косова. Зірка Романів вже 34 роки співає та грає у народному аматорському фольклорному колективі «Осіннє золото». До речі, пані Зірка є учасницею групи «Косів-Гуцульський» і є на старовинних світлинах, що у групі. Там вона ще зовсім юна і з царицею музики скрипкою. І з музичним інструментом нерозлучна, як і з колективом, що дарує свої пісні та музику мешканцям та гостям Косівського району. За це колектив «Осіннє золото» неодноразово ставав призером гуцульських фестивалів. На концерті до річниці створення групи «Косів-Гуцульський» солістки вирішили здивувати присутніх виставою. Уривок називається «Храм у Косові» на Івана. Така вистава, як колись за давнім звичаєм, як переходили на храм. Дарія Даниш теж учасниця групи «Косів-Гуцульський». 77-річна жінка показує одну із найцінніших серцю старовинних світлин. На ній її мати і відображення того часу в килимі та елементах побуту. Жінка радіє, що тепер ця світлина не загубиться, бо є і у віртуальному світі. Щаслива тим, що я можу донести до людей, до молоді, бо це дуже важливо, донести про свою сім'ю. Тато мій був різьбярем, членом спілки художників України. Його роботи експонувалися на виставках за кордоном. Залишилося багато його світлин, бо він мав свій фотоапарат. Створення групи «Косів-Гуцульський» стало поштовхом для народження нових ідей. В період фестивалю «Дні карпатської культури» деякі із учасників групи згуртувалися і організували театралізоване дійство під назвою «Ретро-Косів». Згодом актори почали говорити про створення Косівського театру. Також за сприяння Асоціації «Єврорегіон Карпати Україна» вдалося створити виставку із зображеннями Косова у різні відрізки часу. Незабаром 25 картин розмістять під відкритим небом. Завдяки спеціальному покриттю їм не страшні жодні природні явища. Крім того, Роман Хромайчук разом із однодумцями вирішили створити маршрут ретро-автораллі. В автопробізі можна буде побачити ретро-автівки. Шлях старовинних автомобілів має пролягати від Львова до Косова через Івано-Франківськ та Коломию. Його запланували на 17 та 18 вересня цього року. Футбольні баталії повертаються. Після тривалого карантину спортсмени знову мають можливість вийти на поле і провести футбольні турніри. Таке видовищне дійство відбулося у Воскресинцях. Там пройшов турнір пам'яті співзасновника футбольного клубу «Варатик» Володимира Курнути. Організатор спортивного заходу – президент футбольного клубу «Варатик» Юрій Островський. На футбольному полі Воскресенців чотири команди – з Коломиї, Івано-Франківська та Чернівців. Юні футболісти вже готуються до запеклого поєдинку. Кожен хоче перемогти. Хлопці кажуть, дуже люблять футбол, адже це динаміка та постійний рух. Я від дитинства любив м'ячик, постійно з ним грався, і мама вирішила мене віддати в Варатик. Прижився, дуже подобається. Гра, вона навчає дуже багато. Грати за команду, підтримувати один одного, допомагати. Дуже класний вид спорту. Я з дитинства колись не дуже аж так любив футбол, але коли побачив, що як зіграв колись Крістіано Рональдо, то мені зразу запалився футболом. Я дуже просив тата, щоб він мене повів на футбол. І я таки приїхав на футбол і дуже люблю цей вид спорту. Президент футбольного клубу «Варатик» Юрій Островський не уявляє свого життя без спорту. Футболу він віддає багато часу та сил, а знання передає вихованцям клубу. Власне, побачити, що з того виходить, є можливість на турнірах, де інколи в дуже запеклій боротьбі доводиться відстоювати честь команди та навіть рідного міста. Турнір пам'яті співзасновника футбольного клубу «Варатик», такої футбольної людини Курнути Володимира Миколаївича. На превеликий жаль, 15 грудня його не стало. І ми вирішили, якраз 20 липня було його день народження, ми вирішили під цю дату присвятити і вшанувати його, організувати такий турнір. Турнір, як на мене, досить респектабельний, так, залучені
кращі клуби, кращі школи регіону – це Буковина, ФК Чернівці, Прикарпаття, ну і ми до них долучилися. Прийшли друзі, родичі, близькі Володимира Миколаївича. Ми, думаю, будемо мати нагоду пригадати його діяльність. Ну і так само помилуватися хорошою грою. Хочемо на належному рівні провести цей турнір і започаткувати його. Так, це перший турнір і надіємося, що він буде щорічним. Гра була справді цікавою, адже суперники у кожної команди доволі таки сильні, справжні професіонали для своєї вікової категорії. Але як у кожній грі є переможці, вони отримали кубки, нагороди також вручили кращим гравцям. А всім командам ще й призи від спонсорів. Учасник першого футбольного турніру пам'яті Володимира Миколаївича Курнути. Вітаємо футбольний клуб Чернівці. Бронзовий призер у нас. Бронзовий призер першого футбольного турніру. Футбольний клуб «Варатик». Срібний призер футбольного клубу цей турніру пам'яті Володимира Миколаївича Курнути. Футбольний клуб «Буковина». Вітаємо. Ну і переможець турніру. Вітаємо футбольний клуб «Прикарпаття». Сьогодні 1033-я річниця хрещення Русі та День пам'яті святого князя Володимира. Отож, вітаємо всіх Володимирів з іменинами, бажаємо вам бути здоровими. І на сьогодні все. Нагадую, що більше матеріалів є на офіційному сайті телеканалу НТК, ще звучить в ефірі. Радіо Сяйво, хай щастить і до зустрічі!